В ефірі інформаційна програма «День» – це головні новини області. У студії Дана Віон. Вітаю вас. Люди проти мобільного оператора. Жителі Сергіївки, що у Рівненському районі, не хочуть, щоб на окраїні їх села зводили базову станцію мобільного зв'язку. Забудовникам люди не дають приступити до роботи, охороняючи землю власними силами. Представники ж мобільного оператора запевняють, що юридично вони мають усі підстави для будівництва, адже пройшли усі погоджувальні процедури. Крім того, цей об'єкт має покращити зв'язок для кількох сіл, а збудувати вежу ще далі від Сергіївки не можуть, бо там уже починаються людські паї. Обидві сторони слухав Іван Марчук. Ці люди власним тілом охороняють клаптик землі на окраїні села, аби не дати збудувати тут мобільну вежу. Я не вірю в тому, що вона не вредна. Все в нас вредне. У нас все вредне. У нас безвредного нічого немає. У руках люди тримають купу паперів із зверненнями і підписами. І до президента, куди хоч, і в районну адміністрацію, і в обласну адміністрацію. Вже ми думали, що її не будуть ставити. Ми вже... А вони об'їхали. І приїхали знову. Знову не з селом їхали, а знову їхали невідомо кудою. До мене прибігли люди і кажуть, люди вишку ставлять. Окрім того, що базова станція мобільного зв'язку може нашкодити здоров'ю, люди вважають, що у них відбирають частину паїв. Вони вирішували це кучкою невеличкою певних осіб в певний час, тоді, коли їм це було вигідно. Представники компанії «Київстар», а саме вона встановлює вежу, запевняють, усі дозвільні документи на зведення базової станції мають і не розуміють, чому люди так агресивно ставляться до того, що в державі стало вже нормальною практикою. І додають, усі санітарні норми для зведення дотримані. Найближчий будинок розташований більше ніж 100 метрів, а вежа, яка будується, має висоту 45 метрів. Розміщення базової станції в цьому селі зменшить вплив телефонів на здоров'я людини. Населення зверталось до прокуратури, була прокурорська перевірка, ми надали всі документи. Прокуратура переконалася, що всі наявні документи дають підстави нам тут будувати. Яким буде подальше вирішення конфліктної ситуації, обидві сторони говорити не беруться. Люди поки що стоять на своєму, а представники «Київстару» хочуть дійти компромісу і планують запросити в село фахівців, в тому числі санепідеміологів, які зможуть переконати людей у нешкідливості об'єкта. Крім того, додають, якщо вежу встановлять, то компанія виділить 20 тисяч гривень на розвиток села. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». У Рівному завершився другий міжнародний форум з агрологістики. Експерти, виробники та науковці не лише обговорювали перспективи розвитку агропромислового комплексу Рівненщини, а й шукали нові ринки збуту продукції та шляхи залучення інвестицій. Завдяки минулорічному форуму, нагадаємо, вдалося розробити місцевий бренд «Волинський екологічний продукт». А про цьогорічні результати конференції розповість Тетяна Климчук. Виготовити натуральний якісний продукт недостатньо. Його ще слід реалізувати. І саме це є найбільшою проблемою дрібних місцевих виробників. Тому, щоб знайти ринки збуту та залучити капіталовкладення, необхідно запропонувати якісний інвестиційний проект. Найбільша проблема, яку сьогодні потрібно вирішувати, це організація збуту м'ясної продукції, худоби, яка вирощується в особистих селянських господарствах, створення забійно-сервісних центрів, щоб можна ту продукцію формувати товарні партії, щоб вона вийшла на прилавки магазинів, як і забезпечити її безпеку. В підтримку малих та середніх виробників в нашій області будуть створені нові проекти у сфері виробництва м'яса та молока. Експерти зазначають, що Рівненщина має непоганий аграрний потенціал і може розраховувати на надходження інвестицій. Рівненщина, як і Україна в цілому, зараз достатньо, скажімо так, є сумнівним капіталовкладенням. А от вона могла б стати цікавим капіталовкладенням для внутрішніх інвесторів. Якісний комунікативний формат форуму став можливим завдяки трансляції дискусії в режимі онлайн. Це надало конференції динамічності і дозволило залучити широке коло глядачів. Постійно заходили нові учасники, і найголовніше, вони надовго затримувалися. Тобто я теж, спостерігаючи за процесом збоку, зауважив, що змістовні, цікаві доповіді, гострі дискусії. Учасники та експерти задоволені тим, що міжнародний форум з агрологістики не став одноразовим проектом і розраховують, що наступного року він матиме своє продовження. Тетяна Климчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
На Рівненщині збільшується попит на іноземну валюту. У листопаді банки області продали готівкових доларів на 2% більше, ніж у попередньому місяці, і майже на 9% більше, ніж у вересні. У зв'язку з цим Нацбанк встановив декілька обмежень щодо продажу іноземних грошей. Зокрема, валюту можуть купити лише громадяни України, а сума обмінної операції не повинна сягати 150 тисяч гривень. Регіональне управління НБУ щодня перевіряє, чи дотримуються фінустанови правил проведення таких операцій. Зокрема, було зафіксовано факти, коли деякі банки через відсутність валюти деякий час взагалі не здійснювали обміну. Окрім того, у листопаді на Рівненщині зменшилися гривневі депозити населення. Це у регіональному відділенні Нацбанку теж пов'язують із нездоровим ажіотажем навколо іноземної валюти. За жовтень місяць приблизно на 300 тисяч вклади населення зменшились. Ну, зменшились перш за все через те, що суттєво зросла покупка валюти. Ці всі гривні, які були взяті із депозитних рахунків в банках, вони, мабуть, в подавляючій більшості були переведені в іноземну валюту. У Радивилові новий голова райради. Районні депутати під час чергової сесії на цю посаду обрали 41-річного представника фронту змін Олександра Пастуха. Під час таємного голосування за проголосувало 29 депутатів, 7 висловилися проти. До цього Олександр Пастух працював начальником відділу маркетингу державного підприємства «Радивилівський комбінат хлібопродуктів». Нагадаємо, Олега Бернацького, який був попереднім головою райради, минулого року призначили головою Радивилівської районної держадміністрації. Увесь цей час виконував обов'язки голови райради Петро Ковальчук. Його називали справжнім воїном, хоча він ніколи не тримав в руках гвинтівки. Його зброєю були олівець, різець та папір. У Рівному вшанували пам'ять повстанського художника Ніла Хасевича. 25 листопада виповнилося 107 років з дня його народження. Біля пам'ятника Нілу Хасевичу зібралися освітяни, представники влади та небайдужі рівняни. 25 листопада виповнилося 107 років від дня народження цього класика графічного мистецтва. Він став відомим вже у 30-х роках минулого століття. Роботи Ніла Хасевича експонувалися на виставках в Америці, Німеччині, Чехії та Польщі. У роки війни саме він, працюючи у важких умовах, нерідко у Криївці без світла та спеціального обладнання, зумів створити візуальний образ УПА – від плакатів до нагород. Вони збереглися в архівах. Є в Рівненському краєзнавчому музеї кілька робіт. Кілька творів прикладної графіки оформлення волинських часописів знаходяться в Рівненському державному архіві. Також в Луцькому архіві збереглися роботи Акслібриса Ніла Хасевича у Краківських і Варшавських бібліотеках. Поляки краще це все шанують і зберігають. Пам'ятник Нілу Хасевичу на вулиці Директорії встановили цьогоріч на Покрову. Незабаром тут може з'явитися алея героїв визвольного руху. Принаймні, таку ідею планує розглянути міська влада. Отакого формату встановили пам'ятники Роману Шухевичу, іншим героям, які заслуговують на це. Тут треба якби думати, в нас би міг бути в центрі міста пантеон героїв або алея героїв. А пам'ятники мали б бути ось такого плану, делікатні і такі вишукані. Це було б дуже гарно. Вшанування пам'яті Ніла Хасевича завершилося покладанням квітів. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жити. Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Свято молодого кіно зібрало у Рівному режисерів-початківців із різних міст України. Свої стрічки у рамках фестивалю демонструвало семеро авторів. Таким чином, організатори вирішили довести, що кінематограф у нашій державі таки має майбутнє. Більше про кіносвято у наступному сюжеті. Рівнянка Христина захоплюється кіно і здобуває в столиці освіту режисера телебачення. На фестивалі вона представила власну дипломну роботу «Дужевільний», в основу якої лягла звичайна молодіжна історія. А у рідному місті це перший показ стрічки. Вибач, але ти до кого прийшла? Я до тебе. Мені здається, що для Рівного це така дуже приємна, хороша подія. Ось, тому що зібратись молоді, подивитись таке саме молоде кіно, яке роблять їхні ровесники, ну, це чудесно.
Окрім робіти рівненських режисерів, на святі молодого кіно представили роботи гості з Києва, Донецька та Світловодська. Киянка Олександра Бровченко також завітала на показ власної роботи, яка присвячена радіо. І до цього вже транслювалася на низці закритих кінопоказів, в тому числі і на Гогольфесті. У мене кіно про те, як люди шукають свою хвилю, або вони у пошуках вже гублять цю хвилю і не помічають, що вони десь не на своїй хвилі. Молодіжні кінопокази нині є єдиною нагодою для молодих режисерів, аби проявити себе публічно. Адже у великому медіапросторі сьогодні переважає думка про те, що кіно в Україні практично не розвивається. Втім, організатори заходу з цим категорично не згодні. Кажуть, що цікавих робіт у нас зовсім не бракує. Одразу всіх і не покажеш. Відбирали їх за критерієм придатності для перегляду, вони всі дуже візуально приємні. Мені здається, що дуже багато людей навіть не здогадуються, що в Україні наразі можуть знімати такі фільми. Організатори фестивалю планують зробити його регулярним і припускають, що дні молодого кіно вже невдовзі можуть перерости у цілі тижні. Представлені ж стрічки вже у грудні отримують прокат у кінотеатрі «Гонзо», надавши тим самим їх авторам путівку у творче життя. Світлана Даниш, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Рівняни вибороли дві з трьох головних нагород Міжнародного фестивалю аматорських театральних колективів «Ліхт-Арт». Зокрема, «Золотий ліхтар» судді одноголосно віддали мім-дуету «Next Step», а «Малахітовій» – театральній лабораторії «Відсутність». Бронзовий ліхтар дістався столичному театру «Сплеш». Також кияни отримали нагороди за кращу режисуру та кращу жіночу роль у виконанні Наталії Якимченко. А із чоловічою роллю найкраще впорався словак Йозеф Байнок з театру «Чіперха». Загалом протягом 4 днів фестивалю на сцені ПДМу виступили 10 колективів із Рівного, Києва, Миколаєва та словацьких міст Кремниця та Нітра. Вона уже 13 років живе у психоневрологічному інтернаті «Острога», але навіть у такому специфічному закладі знаходить можливість творити. Лариса Дев'ятовська плете гачком, ловить рибу у сусідньому ставу, годує всіх місцевих котів, а від депресії рятується малюванням. Картину пані Лариса може створити за півдня. Адміністрація закладу такий талант підтримує і купує художниці усе необхідне. Історія життя та мрії Лариси Дев'ятовської – далі у сюжеті. Ще о 10-й ранку це було чисте полотно, а вже в обід тут сидить загадкова молода пані з парасолькою. Самобутня художниця, підопічна Острозького психоневрологічного інтернату Лариса Дев'ятовська малює все життя. Хоча зі спеціальної освіти в неї лише дитяча художня школа. Коли розвалився Радянський Союз, талант жінці став у нагоді. Своїми картинами заробляла на життя. Зараз для пані Лариси малювання – це порятунок від депресії та дурних думок. Я люблю малювання більше людей, ніж пейзаж. Ну, у мене натурщики непосидючі, на 5 хвилин вистачає. Як казав Айвазовський, художник не повинен бути рабом природи, повинна бути уява. Її роботи прикрашають коридори і чи не всі кабінети інтернату. Точної кількості картин не назве ніхто. Окремий розділ життя і творчості Лариси Дев'ятовської – капличка Олександра Невського на території інтернату. Усі образи на іконостасі та розпис Голгофи – це її робота. Саме перше було цікаво, чи в мене вийде. Думаю, повинно вийти, мусить вийти. І писала їх з великим задоволенням. І вони мені вийшли з першого разу. Пізніше, каже, написала ще кілька ікон. Щороку роботи Лариси Дев'ятовської їздять на традиційну виставку до Дня інваліда у Києві. Деякі з них назад не повертаються. Як от портрет її улюбленого Паганіні. Сама ж художниця не робить копій та не любить перемальовувати. А ще роботи свої вона не продає, а дарує. Сказали, що нового лет придереться, як я буду їх продавати. Мені кажуть, от Бога дар, він його даром дав, мені може приємно теж даром подари. А що мені тут треба? Все є. Не голодний, не холодний. Одежа мене теж не цікавить. Єдине, що до неї цікавить художницю – це творчість. Навіть незважаючи на те, що палітру її заміняє звичайна коробка від цукерок, а мольберт зроблений зі старого карниза. На нові в адміністрації просто нема грошей. А гості, яким Лариса Дев'ятовська дарує свої картини, далі обіцянок у покупці нового мольберту не заходять. Хоча тоді, каже художниця, вона б змогла виходити на двір і малювати пейзажі. Єдина радість – адміністрація заохочує творчість пані Лариси. Колектив збирається там хто по 5, хто по 10. В основному Олександр Андрійович Дмитрук, наш директор
нашого закладу. От він більше спонсорує Ларису Васильовну. Такий екземпляр, як Лариса, то один-єдиний. Збираємо кошти, наш колектив, беремо Ларису, їдемо в Рівне, в магазин Зуза, закуповуємо фарби, закуповуємо пензлі, що там вже потрібно для її роботи. А серед інших захоплень унікальної художниці – риболовля та плетіння гачком. Серветок, виготовлених її руками, тут теж чимало. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Рівненські футбольні фанати долучилися до міжнародної акції «Волю Павличенка». У суботу вони влаштували ходу за маршрутом Чорновола, Майдан Незалежності, Соборна, Міський суд, стадіон «Авангард». Таким чином, вболівальники підтримали київського фаната Сергія Павличенка та його батька Дмитра, яких засуджено за убивство судді Шевченківського райсуду столиці. Цього ж дня подібні акції відбулися у 13 країнах світу, у майже 100 містах. Фанатська спільнота переконана, що справу проти родини Павличенків сфабриковано і вимагає від Феміди переглянути попереднє рішення. Перші перемоги у суперлізі здобули волейболістки Рівненської Регіни. Наші дівчата у себе на майданчику двічі перемогли Вінницький медуніверситет. За словами нашого тренера, ці виграші були дуже важливими. Вони не лише дозволили випередити турнірного конкурента, але й додали нашим дівчатам психологічної впевненості. Свідком історичних перемог був Роман Сварида. Обидві команди перед очним протистоянням пасли задніх у турнірній таблиці волейбольної суперліги. Медуніверситет у своєму активі мав лише одне очко, а Регіна ж, програвши усі 6 зустрічей, взагалі жодного. Тож матчі між рівнянками та вінничанками обіцяли бути принциповими. Команди ми, Вінниця, це ті, які задачу ставлять вижити в суперлігі і залишитися на наступній суперлігі, тому вони мали принципіальне значення. Ми вислухали таку висказу на початку чемпіонату, що команда Вінниця перший претендент на виліт суперліги, тому, звісно, ми були більш такі обозлені, як би настроєні. Ну, скажімо так, не сложилось. Вміти грати в волейбол – це ще не все. Треба мати характер, бажання. Саме характеру не вистачило, на думку наставниці гостей, її підопічним. Рівнянки у рідних стінах впевнено здолали суперника у першій грі 3-1, а наступного дня перемогли ще переконливіше 3-0. Щоправда, як вважає Юлія Якушева, у заключній партії другого матчу господаркам допомогли судді. Я просто в гніві, тому що я вважаю, що третю партію ми могли судді. Судді нас, нам голову оторвали. Наставник Регіни вважає перемоги своєї команди заслуженими і дуже важливими. На його думку, ці виграші допоможуть його підопічним повірити у свої сили. У нас складність в психологічному плані, що ми в вищій лігі грали, ми там все время там, ну, 2-3 ігри проігрували психологічно. А тут ми 6 ігр підряд проігруємо, де у нас ще травми прооперували Казак Веру. Шевчук ніяк не відновлюється після операції, і Журбіч потягнула на тренування бокову зв'язку, і ми практично це, а всі гравці, які грали в основному составі. Нам якраз цього і необхідно було, тому що дівчатки, щоб повірили, що вони можуть і на цьому рівні досягати побід. На нові звершення вже у найближчому майбутньому сподіваються і гравці команди. Кожна перемога – це психологічна допомога як команді, так і тренеру. Це новий стимул для нових побед. У наступному турі 8 та 9 грудня на волейболісток Регіни чекають непрості виїзні матчі у Сєвєродонецьку. Роман Сварида, Сергій Савта, інформаційна програма «День». «Локомотив» роз'їхав «Кардинал». У 6-му турі чемпіонату України з футзалу серед команд екстраліги рівненський «Кардинал» зазнав нищівної поразки у Харкові від «Локомотива». Гра у рівнян не заладилася від початку. Уже на 8-й хвилині вони програвали 0-4. Далі Сергій Піддубний ризикнув замінити воротаря 5-м польовим гравцем, але і це не допомогло. Підсумковий рахунок зустрічі – 6-0 на користь залізничників. Варто зазначити, що поєдинки звітного туру відбулися після понад місячної перерви, пов'язаної з участю збірної України на чемпіонаті світу. Наставник «Кардиналу» після гри визнав, що не зміг належним чином підвести команду до поновлення чемпіонату. Наступну зустріч рівненський клуб проведе 1 грудня. Цього дня він прийматиме Івано-Франківський «Ураган». Большая пауза сказалась, вот где-то мой тренерский еще нет опыта, как правильно подготовить команду. И
российскую команду вообще не готова сейчас, подошла к этой игре. Перерыв большой у нас оказался, но тем не менее мы, Кирилл, мы подошли подготовлены, разобрали соперника. Каждый отдался игре, считаю, сегодня по максимуму, на что он был сегодня горазд, поэтому отсюда и результат такой. И все 40 минут мы не давали себе расслабиться. Поэтому, наверное, это и привело к тому, что мы в итоге не пропустили и забили сегодня 6 мячей. Це були головні новини області. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!